Сьогодні православні відзначають одне із найважливіших християнських свят – Стрітення Господнє. За біблійними переказами, саме у цей день немовля Ісуса принесли до храму, де його зустрів праведник Симеон, який впізнав у ньому Месію. Зранку віряни йдуть на богослужіння і освячують церковні свічки, опісля їх запалюють вдома перед іконою, а потім зберігають упродовж року, адже ці свічки мають особливу силу і є надійним оберегом для всієї родини. На Стрітення цілющої також є вода, як і хрещенська. І попри те, що вихідний, не варто займатися хатніми справами – прибирати, шити, прати, а ще сваритися. Також із давніх давен саме на Стрітення Господнє звично проводжали зиму і зустрічали весну.